и снова перенесли. Защита экс-президента Виктора Януковича не явилась в Оболонский райсуд столицы, где слушают дело о госизмене беглого президента. Его адвокаты отправились в гости к подзащитному в Россию, поэтому допросы троих свидетелей перенесли минимум на неделю. В ГПУ уверены, что это очередное затягивание процесса. Если защита не явится на следующее заседание, то прокурор будет просить предоставить обвиняемому бесплатного государственного адвоката. Сьогодні всі ми є свідками того, що сторона захисту, адвокати, не бажають взагалі допитувати своїх свідків, не свідків сторони обвинувачення, а саме свідків сторони захисту, та вчергово зривають судовий процес. Ми не можемо клопотати перед судом щодо відсторонення даних захисників, ми тільки хочемо, щоб було забезпечено обвинуваченому Януковичу захист, належний захист іншим захисником.